Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївський госпіталь ветеранів війни можуть передати в оперативне управління Чорноморського національного університету. На честь бійця Олександра Калиновського сьогодні відкрили меморіальну дошку. 12 миколаївських родин отримали соціальне житло. Представники ветеранських організацій міста та області проти передачі обласного госпіталю ветеранів війни до державної власності на Міністерство освіти і науки в оперативне управління Чорноморського національного університету. Про це вони заявили сьогодні під час зібрання у госпіталі. Віктор Чулков – голова Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та АТО. Протягом 1985-87 років брав участь у бойових діях в Афганістані у місті Кундуз. З побратимами користується послугами госпіталю, виступає проти передачі закладу. Зараз Могилянка хоче відібрати пів госпіталя, як я зрозумів. На договір оренди вони не йдуть, а хочуть перевести у власність і бути господарями тут. Але нас це не влаштовує. Може, воно і буде добре, але ми звикли, що нічого хорошого для ветеранів не робиться в цій країні. Тому ми і зібралися тут, щоб дізнатися правду. Ректор Чорноморського національного університету Леонід Клименко має намір зробити на базі госпіталю університетську клініку для занять студентів-медиків. Розповів, планує встановити тут сучасне обладнання та зробити ремонт. Пояснив, чому не погоджується на укладання договору оренди. Я, вибачаєте, відповідаю за кошти університету. Ми сьогодні тут зробимо ремонт, договір оренди на 2,99, там, ну, на 3 роки. Через 3 роки ми все зробили, кажуть, ну все, ви нам вже не потрібні, йдіть звідси. Розумієте, якщо воно чуже, то ми вже на цьому навчені. Ми будемо робити ремонти, вкладати тільки туди, де ми будемо впевнені, що у нас ніхто цього не забере, що нас звідси не виженуть. Ідею Леоніда Клименка підтримав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Госпіталь передадим, як ви мені сказали, да. Васильович, зробимо ремонт за свої гроші, підчеркую. Сделаем новое оборудование, сделаем классные условия, помимо того, что будем обслуживать воинов АТО, инвалидов АТО, афганцев, мы еще создадим рабочие места на высокоспециализированном оборудовании для обучения і наставничества. Щороку у госпіталі обслуговують близько 5 тисяч ветеранів різних категорій. Тут 4 відділення. На стаціонарному лікуванні можуть перебувати 300 хворих. Головний лікар військового госпіталю Володимир Поточняк каже, не проти створення університетської клініки. Я і колектив, ми позитивно відреагували на цю пропозицію, але з відповідними питаннями і відповідними гарантіями. Ми хочемо відповідь на от такі питання. Чи буде заклад надавати допомогу і чим це буде завірено ветеранам війни? Чи буде заклад відповідно фінансуватись для того, щоб бути дійсно конкурентним, потужним? Чи не постраждають медики? Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Юрій Соловей висунув вимоги від імені ветеранів. А голова Асоціації учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський запропонував створити робочу групу з експертів, медиків, юристів, ветеранів та представників влади і перенести обговорення на інший день та місце. Ми хочемо якихось юридичних гарантій. Ми хочемо якихось юридичних гарантій, юридичних і організаційних гарантій. Юридично це буде так, що все залишиться під контролем обласної ради. Призначення керівників буде йти через обласну раду. Організаційно, що на нас не будуть практиканти практикуватися. Розумієте, нам всім вже по 60 років і більше, ми дійсно не хочемо, щоб було гірше. Я вважаю, абсолютно вірно, Юра, долучаюсь до твоїх слов, що нам потрібно зібратись, вислухати всіх, друге. Обов'язково розуміти, які будуть юридичні гарантії. От взагалі, які вони будуть. А і третє, коли ми будемо вести ці перемовини, ми мусимо вже мати, я так розумію, із того, що дає Міністерство охорони здоров'я, що протягом місяця буде оприлюднено на наступний рік, який буде пакет безкоштовних послуг. Наступна зустріч, за словами ректора Чорноморського національного університету Леоніда Клименка, відбудеться в актовій залі університету 16 листопада о 10:00. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 13 листопада депутати Верховної Ради у першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За законопроєкт проголосували 240 депутатів, з них 227 – з фракції «Слуги народу», ще 13 – позафракційні.
Нагадаємо, у вівторок, 12 листопада, біля Верховної Ради відбувся мітинг проти ухвалення закону про продаж землі. Серед тих, хто прийшов, представники Національного корпусу «Свободи Батьківщини», Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів і приватних землевласників України. А в понеділок, 11 листопада, в 13 областях відбулись мітинги фермерів проти продажу землі. В Миколаївській області на трасі Одеса-Херсон відбулась акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекривали ділянку траси поблизу села Зелене. Таким чином аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривали дорогу близько 50 людей. Сьогодні на стіні будинку на вулиці Генерала Карпенка, 2/1, відкрили меморіальну дошку миколаївському бійцю Олександру Калиновському. На захід зібрались друзі, родичі та бойові товариші військовослужбовця. Всі знають його як найщирішу, найдобрішу, веселу людину. Завжди був душею компанії, завжди піднімав усім настрій, завжди ходив із посмішкою і радів цьому життю. Нікому не відмовляв у допомозі, усім допомагав, підтримував. Таким Юрій Гайше запам'ятав свого кращого друга Олександра Калиновського, який загинув у 22 роки на сході країни під час бойових дій. Юрій Гайша – один із тих, хто прийшов шанувати пам'ять бійця на відкритті меморіальної дошки. Завдяки мужності наших розвідників вдалося уникнути значно більших втрат. А згодом ми узнали, що серед цих трьох воїнів був і наш миколаївець Олександр Калиновський. Дозвольте урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки Олександру Геннадійовичу Калиновському вважати відкритим. Ігор Домбровський разом із Олександром Калиновським служив у 72-й окремій механізованій бригаді. На відкриття меморіальної дошки чоловік приїхав з Києва. Ця світлина повністю відображає його образ. Таким Сашка я запам'ятав, коли зустрілись перше з ним. Це перед тим, це була весна 2014 року. Він, знаєте, він не був і в військовій справі так само таким успішним, веселим. Про Сашка можна багато казати, багато про кожного загиблого можна казати. Але, знаєте, усвідомлювати треба головне, що ці події, які зараз відбуваються, вони повинні бути не замовчувані. Вони повинні бути головними в риториці будь-кого. Тут, у будинку на вулиці Генерала Карпенка, раніше жив Олександр Калиновський. Його сусіди виходили до мікрофону та згадували хлопця. Я цього чоловіка знав з дитинства. Він собачником був, він дуже любив свою собаку. Спочатку він підбирав собак, яких збивали, а потім він взяв боксера. Я допомагав його дресирувати цю собаку. От він погиб 22. Ось він загинув у 22, а на той момент, який я з ним познайомилась, йому було 17 років. Він нашим сусідом був. Можна бути чоловіком у 20, але не бути ним у 30. Ось він уже в 17 був чоловіком. Його мама сама виховала. Він дуже поважав жінок. Цього року це 8-ма меморіальна дошка, встановлена в пам'ять про миколаївських бійців, які загинули під час російсько-української війни. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 29 жовтня 2014 року Олександр Калиновський був смертельно поранений в бою з диверсійно-терористичною групою під час встановлення спостережного посту в районі села Петрівське Донецької області. Сьогодні 12 миколаївських родин отримали соціальне житло. Лілія Тихонова чекала на квартиру 9 років. Жінка працює двірником в Інгульському районі. Я працюю в житлово-експлуатаційному підприємстві Миколаївської міської ради «Зоря». Жила в гуртожитку і завдяки всьому отримала квартиру. Звичайно, це вже не гуртожиток, це вже квартира своя. Будинок знаходиться у Корабельному районі по вулиці Айвазовського. Квартири обладнані всім необхідним. Продати або обміняти не можна, адже це соціальне житло, говорить начальник відділу обліку та розподілу житла міськради Сергій Войтович. Це перший поверх. Три під'їзди в першому поверсі, в кожному під'їзді по 6 квартир. Окремий вхід, окрема система водопостачання, теплопостачання, електропостачання. Ці квартири повністю, повністю облаштовані. Заходьте та живе.
Люди, отримавши ордери на ці службові квартири, вони там зареєструються. Однак ці квартири не можуть на сьогоднішній час бути продані, приватизовані, обмінні такі інші, тому що вони є службовими. Ордери на квартири отримали 4 медики, 4 освітянина, 2 працівника культури та 2 працівника житлово-комунального підприємства. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Використання касових апаратів для фізичних осіб-підприємців стане обов'язковим. Український парламент затвердив кілька змін, які торкнуться малого та середнього бізнесу. Про що йдеться, дізнавались кореспонденти Суспільного. Віталій Бухан – фізична особа-підприємець. Чоловік говорить, подібний закон має бути, втім в ньому багато незручностей. В першу чергу незручно тим, що це додаткове фінансове навантаження. Тобто підприємець, який не має певної освіти економічної, він вимушений буде найняти бухгалтера, тому що це звітність тощо. Далі – це ризики потрапляння на штрафи. Тобто якщо з якихось технічних причин не встигли здати у цей день, щоденно здаються звіти. Не встигли здати звіт – то це знову таки штраф. Ці всі штрафи у перспективі лягатимуть на вартість товару. Віталій Бухан говорить, витрати, пов'язані із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, збільшать ціну товару. Будь-який магазин – це загрожує тим, що всі ці адміністративні витрати фінансові лягатимуть на вартість товару, відповідно, на вартість для покупця. Відповідно, якщо товар на сьогодні коштує 180 гривень, то, враховуючи, що касовий апарат коштує в межах 5 тисяч гривень, якщо щомісячне обслуговування сьогодні уточнив 280 гривень. Кажуть, якщо буде на смартфон так звана програма безкоштовна, вона то безкоштовна, але її обслуговування буде коштувати 1000 гривень на місяць. Відповідно, всі ці витрати знову ж таки ляжуть на покупця. Олександр Каленюк – директор магазину, де продають реєстратори розрахункових операцій або касові апарати. Говорить, з прийняттям змін до законодавства попит на касові апарати не зріс. Електронний касовий апарат, контрольний касовий, з клавіатурою. І фіскальні реєстратори, які підключаються до комп'ютеру, і весь учет продаж ведуть із учетної програми. Спрос тільки понизився, тому що... Попит лише зменшився, тому що всі очікують, що все це відміниться. На підприємстві Олександра Каленюка касовим апаратом користуються з 90-х років минулого століття. Чоловік говорить, реєстратор насправді полегшує роботу. Чого там? Обліком. За наявності того, що чеки пробиваються, я як директор знаю, що відбувається на підприємстві, які продажі. Коли касового апарату немає, я не знаю, що продано. Нові закони про касові апарати – це мотиваційні заходи для детінізації економіки, а також відбілювання товарів, які заходять і реалізуються на території держави. Основним є контроль з боку суспільства за легалізацією розрахункових документів, що підтверджують проведення розрахункових операцій і, звичайно, підвищення відповідальності за порушення порядку проведення розрахунків. Таким чином, щоб суб'єкти господарювання вони мали робити виключно у рамках закону і щоб ніяких не спонукало мір по детінізації нашої економіки. У нових законах 1053.1 та 1073 передбачено підвищення штрафів. Втім, збільшаться вони незначною мірою, говорить головний державний ревізор, інспектор відділу фактичних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Сергій Дмитрик. З 19 квітня, коли перші зміни вступлять в силу, тому що вони кілька етапів, це буде 10% всього-навсього від проданої продукції. Тобто, наприклад, ви підете в кафе, там, придбаєте там пляшку шампанського за 150 гривень, то якщо вам не видадуть чек, штраф буде всього-навсього 15 гривень. Тобто я не думаю, що це такий надзвичайно великий штраф. А повторний це буде 50%, ну 75 гривень. І вже з 1 жовтня 2020 року цей штраф виросте до 100%, до цих 150 гривень, а повторний випадок це вже буде 150%. Ну це теж не критично. Для деяких груп товарів обов'язковими стануть документи, які підтверджують походження, говорить Сергій Дмитрик. З 1 жовтня 2020 року для складних побутових товарів, для лікарських засобів, виробів медичного призначення, а також для ювелірних виробів, про які часто згадував президент Зеленський, що вони контрабандою потрапляють в Україну. Для цих всіх товарів необхідно буде підтвердні документи на їх походження і документи, які підтверджують їхній облік. І можна буде здійснювати реалізацію лише облікованого товару.
За неналежно оформлений чек або неотримання чеку на суму від 850 гривень покупець матиме право отримати кешбек, тобто повернення грошей. Ви зможете звернутися до нас і ми проведемо фактичну перевірку. І в разі підтвердження цього факту і сплати штрафних санкцій вам буде повернута вся сума 100%. Віталій Бухан говорить, закон про кешбек може провокувати нечесних покупців шантажувати підприємців. Я вважаю, що 129 закон – це не зовсім правильно і повертає нас в 1937 рік. Можна було б зробити набагато розумніше. Тобто по касовому апарату, по чеку за індивідуальним номером, раз на квартал проводити лотерею, як це робиться у багатьох країнах. Переможець отримує 100 тисяч гривень. Повірте, кожен покупець вимагав би чек, і ніхто б йому не сказав, що ми не дамо вам чек. Мета закону – відбілювання обігу товарів, які реалізуються без офіційного відображення, детінізація економіки та захист прав споживачів, говорить юристка Ольга Савицька. Основне за цими законами для суб'єкта господарювання – це те, що їм повинна вони повинні зараз придбати та встановити касові апарати і повинні придбати та встановити програмне забезпечення, яке буде передавати інформацію в режимі до контролюючих органів. Для споживачів, що основне в цих законах, що в разі порушення суб'єктом господарювання вимог вказаних законів, то вони мають право подати скаргу до контролюючих органів. І до суб'єкта господарювання будуть застосовані фінансові санкції. Закон про внесення змін до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг щодо детінізації розрахунків у торгівлі і послуг номер 1053-1 та закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі і послуг номер 1073 прийняті та підписані президентом. Перший етап змін почнеться у квітні 2020 року. Валентина Гурова, Сергій Куропятник, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.